Сегодня в супермаркеті «Аврора» я купив контейнер такий купив. Контейнер для бісеру та дрібних для дрібниць. Зроблено в Китаї. Той 29 гривень, це десь близько 80 центів. Куплено в «Авроре», я сказав уже так. Так, відкриваємо його. Ну, давай. Не відкривається. О, відкрилося. Круто. Ну, такий контейнер. Ну, що будемо використовувати за призначенням.